Экспертиза подтвердила, что в результате пожара в лагере «Виктория» погибли три девочки. 8-летняя София Мазур, 9-летняя Настя Кулинич и 12-летняя Снежана Арпентий, которая считалась пропавшей без вести. Последняя надежда родственников на результаты киевской экспертизы, которые будут получены на следующей неделе. На даний час органами досудового слідства проводяться допити всіх осіб, які причетні як до реконструкції вказаного оздоровчого табору, так і до причин, ті, які сприяли такій трагічній події. Крім того, назначаються експертизи, які призначаються як до експертних установ в місті Одеса, а також в місті Києві. Також на даний час можна стверджувати, що проведено три експертизи ДНК, згідно яких всі три дівчинки ідентифіковані.